Українці, українки, сьогодні був дуже напружений день. Провів засідання ставки Верховного Головнокомандувача. Були усі відповідні керівники – Залужний, Монастирський, Буданов, Малюк, Данілов та інші. Думаю, що очевидно, які питання ми розглядали. Військові доповідали про ситуацію на передовій, про розвиток ситуації. Озвучувати деталі не буду. Одне лише скажу. Хочу подякувати від імені нашої розвідки усім тим нашим людям, які дуже міцно нас підтримують на півдні нашої держави, особливо в Криму. Розвідники вдячні за надану інформацію, відпрацьовують її по максимуму. Хай вороги не забувають, на чиєму півострові вони знаходяться. Тимчасово знаходяться. Дуже тяжкими залишаються бої на Донбасі. Гарячі точки регіону не змінились. Наші хлопці міцно тримають позиції. Дякую кожному воїну за стійкість. Провів сьогодні нараду з представниками парламенту і уряду України. Щодо поточних планів державної роботи. Взяв участь в роботі дуже респектабельного форуму в Чехії у Празі під назвою «Форум-2000». Він був заснований Вацлавом Гавелом і привертає суттєву увагу в Європі. Звернувся до учасників форуму і закликав їх посилювати підтримку нашої держави в цій війні і захист всієї Європи від російського тиску. Зокрема, має бути нарешті врегульовано питання щодо обмеження європейських віз для громадян Росії. Вважаю, що це принизливо для Європи, коли її розглядають просто як один великий бутік чи ресторан. Європа – це територія цінностей передусім, а не примітивного споживання. І коли громадяни держави, яка хоче знищити європейські цінності, використовують Європу для своїх розваг чи шопінгу, для відпочинку коханок, поки самі працюють на війну, або для того, щоб просто мовчки перечекати аморальне падіння Росії, яке відбувається саме зараз, то це абсолютно протирічить тому, заради чого взагалі Європа об'єднувалася. Європейське об'єднання мало на меті підтримку миру на континенті, роботу на спокійний і демократичний розвиток європейських країн. Європа не може ставати морально глухою, і ніхто з європейських лідерів не спише на наслідки ковіду те, що гроші їм нібито не пахнуть. Бо якщо буде така глухота, якщо буде така втрата здатності розрізняти запах крові на купюрах, то не буде Європи, не буде мирної Європи. Я вдячний тим європейцям, які розуміють, що у час війни обов'язок будь-якої просто нормальної людини боротись за те, щоб агресор програв. Програв, щоб окупація припинилась, щоб російські військові пішли з української землі. Хочу сьогодні подякувати усім нашим аграріям, портовикам, дипломатам, урядовцям, які повернули Україні статус реального гаранта продовольчої безпеки африканських країн. 23 тисячі тонн української пшениці за продовольчою програмою ООН вже прибули в порт Джибуті і будуть доставлені до мешканців Ефіопії, де зараз найгірша посуха за останні 40 років. І мільйони людей на межі голоду. Повертаємо також відповідні зв'язки з країнами Аравійського півострова. Майже 40 тисяч тонн пшениці направляються в Ємен. А загалом вже більш ніж 1,5 мільйона тонн нашого продовольства експортовано морським шляхом з 3 портів, які запрацювали завдяки експортній зерновій ініціативі. Робимо все, щоб світ відчув значення України і був вдячним нашим людям. Підписав сьогодні указ про нагородження наших воїнів. 149 учасників бойових дій відзначені державними нагородами, із них 15 посмертно. Завжди будемо пам'ятати наших героїв. Вічна слава усім, хто воює за Україну. Слава Україні!